Цей форум проводиться вперше, він присвячений питанню запровадження економічної освіти, саме в школах вищої загальної середньої освіти. Сьогодні ми дуже раді, що зібрали керівників органів освіти територіальних громад Полтавської області в очному форматі, тобто без онлайну, щоб була можливість живого спілкування. Перша частина – це проведення групових обговорень, і друга частина – це пленарне засідання за участю представників бізнесу, представників обласної адміністрації.